На Лебединщині вибухотехніки знешкодили черговий вибухонебезпечний предмет. Це боєприпас касетного типу до снаряду реактивної системи залпового вогню «Ураган». Нерозірваний боєприпас знайшли у лісі місцеві жителі одного із сіл. Цей предмет вкрай небезпечний, тому рухати з місця, піднімати, витягувати з ґрунту його категорично не можна. При виявленні таких предметів телефонуйте на лінію 102, повідомляйте в поліцію, телефонуйте на лінію 101, повідомляйте МЧС, самі ні в коєму разі не чіпайте ці предмети.